Ви розпочинаєте вивчення нової навчальної дисципліни «Візуалізація даних». У результаті навчання ви зможете аналізувати дані ефективної динамічної презентації на основі власного шаблону із додаванням відео, зображень, діаграм, кнопок та іншого. Інформацію зведених таблиць та зведених діаграм, географічних карт та інше. Дані відібрані за допомогою умовного форматування, консолідації, проміжних підсумків, візуалізація динамічних діаграм та графіків та багато іншого. Розглянемо, що ж таке візуалізація даних. В умовах постійного збільшення і оновлення інформаційного масиву вміння представити потрібну інформацію в наочному та компактному вигляді є необхідним компонентом професійної компетентності сучасних фахівців. Візуалізація даних формує такі елементи професійного мислення, як систематизація, концентрація, вміння виділення головного у змісті того чи іншого повідомлення. Таким чином, візуалізація даних – це представлення інформації на основі принципу наочності за допомогою значків, таблиць, графіків, діаграм, гістограм та інше. Використовується для полегшення сприйняття та інтерпретації інформації і надання додаткових можливостей для виявлення закономірностей та тенденцій. Через узагальнення та стиснення даних саме візуалізація дає змогу ефективно здійснити аналіз великого і складного набору інформації, представити її у вигляді, який доступний для розуміння аудиторією. Теми, які будуть розглянути. Сучасні концепції візуалізації, основи риторики, створення презентації у Microsoft PowerPoint, візуалізація та аналіз даних Microsoft Excel, застосування хмарних технологій для спільної роботи. Розглянемо ось таку табличку. Дані представлені в табличному вигляді. Як видно, досить важко аналізувати представлені дані. Обрати, наприклад, нам необхідно третій регіон за значенням середньомісячної зарплати. Якщо ж ми представимо дані через діаграму та гістограму, то значно легше визначити візуально найбільше, найменше значення. Ну і в даному випадку можна кольором виділити третій регіон за рівнем заробітної плати. 70% інформації людина сприймає візуально, запам'ятовує 80% побаченого і 20% прослухано. Інтерактивність збільшує зацікавленість та концентрує увагу слухачів. Розглянемо, яким же чином ми можемо представити інформацію. Статистична, динамічна, інтерактивна, таймлайн-відео. На даному зображенні у нас інформація не змінюється, тому такий тип інформації є якої інформації? Статичною. Ми тільки можемо аналізувати представлені дані, ну, в даному випадку статево-вікова структура наявного населення від чоловіків і жінки. На даному зображенні інформація представлена в якому вигляді? Динамічному. Так, звичайно. Представлена інформація демонструє рівень інтерактивності до інформаційного бума і сучасний період, коли користувач лише клацає мишкою, а в той же час розробник виконує дуже багато роботи, щоб нам було з вами зручно працювати. Інтерактивна інформація. Яким чином ми можемо представити інформативну інформацію? Ось, наприклад, в даному вигляді у нас є кругова діаграма, сектор, кожен сектор якої відображує
охоплення інтернет тієї чи іншої частини світу. І зростання за 19 років. Наприклад, в Північній Америці це у нас на 203%. І так далі. Ось у нас, бачите, динамічна кругова діаграма, яка змінюється і відповідно виводиться додаткова інформація. Таймлайн – зміна інформації, розвиток протягом певного часу. Ще один тип представлення інформації. Відеоінформацію ми можемо в нашу презентацію додати. Ось поглянемо, які принципи візуалізації через відео ми можемо охарактеризувати для наших слухачів. Повинна бути точка фокусу, логічність, єдина ідея, єдиний стиль і мінімізація інформації для слухачів. Візуалізація даних засобами Microsoft Excel. Тут досить багато є підходів, щоб створити інтерактивні графіки, діаграми. В даному випадку представлена інформація із списку. Ми обираємо ту чи іншу країну і відповідні значення відображують рівень безробіття населення в Україні та країнах ЄС. Смарт-таблиця, яка дає можливість нам змінювати інформацію, і вона автоматично відображується на графіку. Різними кольорами у нас відображується інформація. Кількість населення і значення кількості менше середнього. Також ми можемо в такій таблиці додавати інформацію, вона відповідно буде додаватися на графіку. Зведена інтерактивна таблиця. За допомогою зрізів ми можемо змінювати підсумкову інформацію, узагальнену із великого набору даних. В даному випадку серед районів обрано Печерське, серед установ супермаркет Метро і представлена інформація. Також умовне форматування ми можемо за допомогою значків або виділення візуально відображувати ті чи інші значення. Ось, наприклад, в даному випадку продаж є успішним, якщо здійснено більше ніж 14 тисяч. Автоматично, бачите, значок відображується зеленим кольором і червоним хрестом, якщо продаж неуспішний менше 5 тисяч значень. За допомогою формул ми можемо таке реалізувати. Динамічна діаграма з лінійкою прокрутки. Прокручуємо лінійку на діаграмі і відповідно змінюється значення залишку на депозитах по рокам. Залишко у нас є депозити Classic, стандарт Optima. Давайте розглянемо, як це може бути виглядати в таблиці Excel. Бачите, можемо вбудувати в нашу презентацію табличку. Ось представлена кількість відділень банків, різних банків. Також ми можемо за допомогою зрізу, бачите, змінюється у нас значення на нашій діаграмі. Інші компоненти для візуального представлення – це навігаційні карти. Бачили, це у нас карта метро Київського. Географічні карти за допомогою відповідного кольору, інтенсивності кольора, ми можемо аналізувати ті чи інші дані. Ось в даному випадку рейтинг демократії в мірі за версією журналу The Economist. Циклічний процес ми можемо відобразити візуально. Якісь етапи, щось відбувається і дуже зручно аналізувати. Ну і також можемо інші графічні зображення, значки, смайлики і такі інші гіфки можемо використовувати.
можемо створювати наші візуальні зображення за допомогою певних онлайн-сервісів. В даному випадку це PictoChat. Ось ми розробили таку картинку розвиток інфографіки, таймлайн у нас, далі у нас діаграма і далі у нас чисельність населення за допомогою географічних карт і відповідно інтенсивності кольора. Дуже легко використовувати шаблони в таких онлайн-сервісів. Також інший онлайн-сервіс EasyLily також представляє нам багато шаблонів, які ми можемо використовувати. Ви можете їх використовувати або брати ідеї із цих шаблонів. Сервіс онлайн-інфограм аналогічно. Ось тут представлені розділи, які ми можемо використовувати. Таким чином, можна підвести підсумок, що для того, щоб візуально представити інформацію, першим пунктом є збір узагальнення та аналіз даних, після чого вибирається інформація, яка буде візуалізована. Далі формується структура інформації, так званий скетч, розташування, смислова ієрархія, взаємозв'язок блоків, ну і нарешті оформлюється візуальне представлення інформації. Надаємо деякі корисні посилання, ви можете зупинити відео і їх використати. Дякую за увагу!